Новенькі, біленькі, синьо-жовтими смугами – це автівки нової патрульної поліції. 6 екземплярів авто різного дизайну представлені українцям, аби вони обрали найкращі і найоптимальніші. Проголосувати можна і на Майдані Незалежності, де стоять чотириколісні, і безпосередньо на сайті МВС і у Фейсбук. У перший день виставки поліцейських автівок людей було не густо. Втім, кожний робив свій вибір індивідуально. Ось ця, наприклад, шахматна красуня у більшості викликала пожвавлений інтерес і різні асоціації. Це що, таксі? Такі безкоштовні чи коштовні? Я от до цього часу не розберусь. Хоч вселяє якийсь оптимізм у нашій службі і за своєї такої розкраски. Ну, я хочу, щоб у нас були як в Великобританії, щоб було як-то весело. І нам потрібно їм котілки такі високі дати. Серед експертів були як чоловіки, так і жінки. Прекрасній половині людства припала до душі ось ця 312-та. Саме така більш ніжненька, більш хороша. Не така наляписта. Основними критеріями, якими керувалися дизайнери під час маркування поліцейських автівок – функціональність, дружелюбність, ідентифікація, а головне, щоб був помітним будь-де і будь-коли. Серед усіх експонатів найбільшу кількість голосів поки що набрав номер 746. На ньому менш всіх малюнків, зображень, тому, можливо, він і сприймається краще. За нього ми також віддамо свій голос. Результати голосування не будуть остаточними. Це всього лиш така собі консультація з людьми. Експерти керуватимуться правилами і нормами, які повинні бути у патрульних авто. Втім, за словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, голоси українців будуть вагомим фактором впливу на остаточний результат. Виставка поліцейських машин триватиме протягом тижня, починаючи з 19 березня.